Мы чтим, мы продолжаем чтить эти традиции. И мы, насколько мы будем помнить, насколько мы будем уважать старших, и так, наверное, будут уважать и нас молодежь. Это нужна история, память погибших дедов, отцов, ну и матерей там, всех остальных. Это всего рода праздник для взрослых и детей. Что показать? Парад, напряжение всех ситуаций. Я пришла на це свято, тому що я взагалі розумію, що в Україні на зараз такі часи, які можуть повторитися, що вже було колись. І це дуже страшно. І я би хотіла, щоб був мир, тому прийшла сюди і хочу сказати, що буду вірити, що буде мир. Це день перемоги. Це світлий день, тому що ми пройшли цю війну, тому що скільки людей погибло, скільки цей... Пам'ятати будуть вічно, однозначно. І молодь повинна гордитися, що отці і діди відстояли нашу батьківщину. Ми з внуком вже привітали ветеранів, і ми вшановуємо це свято. Вони заслужені перед нами люди, і забувати про нього не можна. Їм здоров'я, всього хорошого, мирного неба, щоб війна наша не повторилась так, як була. І всього самого кращого. Я дитя війни. Не воював, але бачив війну. Батько воював, всю війну пройшов. Ну, хорошо, що вернувся додому. Це народне свято. Сюди приходять майже всі люди.